Чим відрізняється чемпіонат світу в цьому році, те, що не потрібна була віза. А так, загалом, цей чемпіонат більш вийшов такий організований, за рахунок того, що він в нашій державі проходив і, скажімо, загалом приймала участь в організації самого чемпіонату наша команда. А для мене особисто, ну, перше, що яка складність була, це навіть не самий чемпіонат, а підготовка, тому що з минулого року прийшлось переорганізувати в першу чергу обладунок свій. Обладунки, в яких я б'юся, то є моя робота, тобто повністю комплект, то є виробництво моєї майстерні. Мій обладунок полегшений, важив десь около 25 кілограм. Так само, що важке, це було тренування, тому що була певна і такий, скажімо так, напрямок, то є така заточка під фехтування. Ну, результат досить був добрий, тому що певною мірою техніка, вона та напрацювання, вона себе якось виправдала. Василь Назаров на цьому чемпіонаті світу здобув дві медалі. Срібно в особистій номінації «Щит-меч» і золото в номінації 5x5. В 5x5 і в масових номінаціях, там 10x10, 16x16, для української збірної не було рівних. Українці змітали всіх ворогів перед собою. Вийшли в фінал українці і поляки, то перший раунд українці зм'яли поляків за 50 секунд. Ви чуєте, як зал скандує «Україна, Україна»? Але поляки молодці, дивіться, що твориться! Мінімальна перемога України! Тримається поляк, тримається! А другий бій вийшов навіть слабший склад і за 40 секунд вклали поляків. Індивідуальний бій я спостерігав збоку. Запам'яталися бої, початок бою з естонцем, потім з австрійцем гарний бій дуже був. Ну і у фіналі з поляком, ну у них там вже такий зуб на зуб, от, бо Василь минулому році забрав у нього його лідерство. Таких людей, я вважаю, потрібно поважати, незважаючи на те, що вони тебе виграють. Тому що людина працювала над собою, але досить технічний і, скажімо так, для нього то була справа принципу, але вже по факту для мене це справа принципу – забрати назад титул. Яким чином ви це зробите? Буду тренуватися, буду рости і по можливості навіть до чемпіонату намагатися з ним зустрітись на якихось фестивалях або змаганнях.